у Вінниці на Соборній 29 починається демонтаж старої будівлі колишнього готелю і старої прокуратури, який давно вже, я маю на увазі, верхні поверхи простоювали. Колись була версія сюди поселити музей марки, але приміщення виявилось настільки аварійним, що капіталовкладені сюди були заявлені як космічні, тому нині приміщення мають демонтувати повністю і на його місці побудувати офісний центр. І за однією з версій також в підвалі має бути монастирська броварня, де будуть робити зі старовинними рецептами монастирське пиво по-вінницьки. Поки що ось бачимо приміщення затягнуте такою сіткою, і вже з'явилась огорожа для того, щоб не постраждали пішоходи.